годині сходів немає. Реактивна система залпового вогню «Буревій» – це українська модернізація ще радянських РСЗВ «Ураган». Перші випробування проходили у 2020 році, а вже сьогодні ця техніка проходить своє бойове хрещення на сході України. «Буревій», як і «Ураган», стріляє снарядами 220-го калібру. Але встановлена реактивна система на нове шасі. Завдяки цьому екіпаж перебуває у повністю броньованій кабіні, а отже захист на максимумі. Краще проходить бездоріжжя завдяки тому, що тут регулюється кліренс машини. Тут подушки, завдяки чому машину підіймає або опускає для проходження доріг різної місцевості. Це архібезний захист, в случаї якогось там включається фільтра і сюди подається чисте повітря. Прибор нічного бачення, також є на нього омивач, обігрів і різні режими бачення. Швидкість і влучність теж на висоті. Для прицільної стрільби машина має 4 лапи, які стабілізують платформу та роблять її непорушною під час роботи. Це збільшує точність влучання. Машина – це така техніка, яка завжди щось по-іншому працює. Скорість роботи пакета, тобто що швидше, тобто що згортається пакет швидше, тобто ми працюємо швидше. Лапи скидаються довше, але це все ми компенсуємо роботою пакета. Тобто кожен день щось новеньке ми дізнаємося. Виїхавши з хлопцями на завдання, ми збагнули, чому швидкість у роботі має першочергове значення. Ворожа артилерія нещадно б'є по позиціях наших захисників. Тут скрізь вирви від вибухів. Трапляються ракети, що не здетонували. Коли він залітає в бліндаж, вкапується, а потім розривається. Чому по нам було такий спосіб ураження, я не розумію. Але сам факт, що от під обстріл попали, тут воронка така, ну метрів 2-2,5. За таких умов уся команда має працювати злагоджено. Тому командири вимагають, аби хлопці знали та вміли виконувати обов'язки кожного з членів екіпажу. Ти у нас наладжений та всі взаємозаміняємо. Тобто кожен може замінити свого товариша та відпрацьовувати його роботу. Це все у нас з опитом відкалібрувалося. І в таких умовах наші артилеристи працюють у режимі 24/7, щоразу влаштовуючи ворожим військам вогняне пекло. Наші екіпажі дуже добре працюють, тому що вони були навчені до цього, і тут вже свої вміння вони відточили. І у нас направлення таке, що ми працюємо постійно. Ми можемо працювати не в одному напрямку, а в декількох. І цілі нам можуть дати в будь-яку пору, день або ніч. Євген Онопрієнко, Олександр Осовський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».